Цього тижня у Кропивницькому загинула 14-річна школярка. Дівчина впала з недобудови, що не була огороджена і жодним чином не охоронялася. Власне, будівля і досі в такому стані, як і ще з десяток у Кропивницькому. Після трагедії у мережі з'явилася петиція, аби усі недобудови в місті були огороджені та під охороною. Чи набере вона необхідну кількість підписів? Запросто. А от реалізувати таку ініціативу буде дуже непросто, бо спочатку доведеться з'ясувати, хто ж відповідальний за недобудовані споруди у Кропивницькому та як не допустити нових трагедій. Це ми сьогодні і спробуємо з'ясувати. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, сьогодні говоримо про недобудови у Кропивницькому. Чому там гинуть люди, і хто і як має запобігти таким випадкам? Досить важка, насправді, тема, не лише тому, що це проблема для нашого міста, а й тому, що маємо досить трагічний інфопривід для цього. Але почати хочу із короткого бліц-опитування. І почну з вас, Олександре. Скажіть, будь ласка, чи підписали ви петицію про охорону недобудованих споруд у Кропивницькому? Ну, я не бачив цієї петиції, якщо... Це новина для вас? Ви не в курсі, що є така петиція? Новина, не бачу. Зайдіть, підпишіть, мені здається, це необхідно. Надія, як щодо вас? Ви підписали цю петицію? Підписала петицію і поширила в себе на сторінці. І, здається, вона дуже швидко набирає голосів. Уже більше 300, коли я бачила останній раз, можливо, вже більше. Спасибі, Сергій, як щодо вас? Підписали петицію? Я її не бачив, чесно скажу. Але ж для вас це не може бути новиною? Ні, не новина. Але ви знаєте, що вона є, але просто вона не траплялася. Геннадій, як щодо вас? На жаль, я теж її не бачив і не підписував. А для вас це новина? Що вона є взагалі, що вона існує? Відверто скажу так. Я чому так уточнюю? Тому що це новина про цю петицію мені трапилася навіть раніше, аніж взагалі уся ініціатива щодо вирішення цієї проблеми, далі вже коментарі представників і міської ради, і в цілому всі інформаційні сюжети, які з'являлися. Тобто у моєму інформаційному такій культі це таке прям резонансне. Стосовно трагічного інфопривіду, нагадаю, що цього тижня у Кропивницькому загинула 14-річна школярка. І, власне, сама проблема недобудов у Кропивницькому, вона не нова. Пропоную переглянути сюжет моїх колег із CBN стосовно цього. Кров та медичні рукавиці – такі сліди залишилися на місці трагедії під семиповерхівкою. Вхід до недобудови по вулиці Жадова, як і рік тому, коли у шахту ліфта впав хлопець у доступі. Огородити об'єкт міська рада доручила представнику житлового будівельного комплексу «Політ» ще у березні минулого року. Голову ЖБК «Політ» неодноразово викликали на засідання робочої групи. Їх було близько 6 за рік. На одне засідання з'явився представник Бабіч Віктор Михайлович, якщо я не помиляюсь. Він запевнив, що недобудова буде огороджена. Було надано доручення Бабічу Віктору, що він надав в управління капітального будівництва документи. Документів немає. Зараз власника як такого немає, але є люди, які повкладали свої пайові, це ж житлово-будівельний кооператив, повкладали свої кошти. Наразі земельна ділянка, на якій стоїть недобудова, не оформлена. Вона має кадастровий номер, але її власника не існує. Вона не належить ні міській раді, ні ЖБК «Політ», а відтак відповідати нікому. З їх слів, вони шукали інвестора і якби знайшли його в Києві, але в зв'язку з карантином і локдауном вони не можуть з інвестором зустрітися. З їх слів, рік тому, і навіть 2 роки тому, у них були спроби його городити, але з їх слів, люди, які навколо проживають цієї недобудови, були проти, тому що треба було вирізати зелені насадження. Засідання робочої групи з виявлення неогороджених недобудов, до яких є вільний доступ, має відбутися вже цього тижня. На нього знову запросять власників будівлі, аби розв'язати питання з її консервацією. От, власне, цей сюжет і особливо коментар представника робочої групи, він, як на мене, є досить показовим. Тому що основний меседж, і взагалі все зводиться до того, що не зрозуміло, що з цим робити, не зрозуміло, що кому належить, кого можна притягнути до відповідальності у цьому сенсі. Сергію, я б хотіла запитати вас, як представника міської ради,
Це ж не перший випадок, з яким ми стикаємося. Не перша трагедія у контексті цих недобудов. Що взагалі зроблено з позиції, ну, не конкретно вашого управління, взагалі міської влади в цілому? Що зроблено, аби уникнути таких ситуацій? Ну, дивіться, ще випадок минулого року нам показав, що з цим необхідно щось робити. Тому було міським головою підписано розпорядження про створення робочої групи. В рамках роботи робочої групи було виявлення і спеціалістами інспекції з благоустрою, спецінспекції, спеціалістами Державного архітектурно-будівельного контролю і інші спеціалісти, які входили до комісії, яка виходила на недобудови, обстежувала їх, складалися відповідні списки, реєстр для робочої групи. І потім на засіданні робочої групи визивалися власники цих недобудов і проводилися з ними бесіди. Тому що, ну, в принципі, забудовник, власник, ну, хоча в нього і немає права на власність, але в нього є речові права на даний об'єкт, він, в принципі, несе відповідальність за все, що відбувається на цьому об'єкті. Тому з ними проводилися бесіди і були, конкретно, якщо ми говоримо про ЖБК «Політ», по даний випадок, то були надані обіцянки про те, що вони усунуть ці недоліки і поставлять огороджу. Я продовжу у контексті цієї недобудови, але ми розуміємо, що це не єдиний далеко випадок у нашому місті, і що їх, ну, з десяток, як мінімум, це принаймні з тої інформації, яку я знайшла в інтернеті. Ми тільки що чуємо, що, в принципі, не зрозуміло, а хто, власне, ці власники, перепрошую за тавтологію. То для кого, до кого апелювати, з ким проводити ці бесіди? Тому що мені здавалося, що саме проблема в тому, що не зрозуміло, хто, власне, кого притягувати до відповідальності. Якщо є з ким проводити бесіди, лише бесіди – це все, що ми можемо зробити? Ну, дивіться, було створений житлово-будівельний кооператив. На основі того, що є члени кооперативу, які вклали свої внески, проінвестували, скажімо так, майбутнє житло. Відповідно до всіх нормативних законодавств, значить, власники створюють керівництво, управління своїм кооперативом, яке несе безпосередню відповідальність за діяльність кооперативу. В нього є печатка, в нього є штамп, інші реквізити, юридичний рахунок, де вони розпочинають свої функції як замовника будівництва, отримують дозвіл на виконання робіт, тобто перебирають на себе повноваження розпоряджатися цим майном спочатку на основі рішень загальних зборів. Ну і таким чином... Чи є можливість якимось чином вплинути на них, окрім проведення бесід? Ну, я думаю, що є прописано в законом. Ну, я, може, юрист скажуть. Я, власне, також хотіла долучити і думку юриста стосовно цього запитання, бо в мене складається враження, що це просто якийсь такий юридичний хаос. У мене складається враження, що наша міська рада зайняла позицію: ми в доміку, нас не чіпайте. От дійсно таке враження. Говориться про те, що створена комісія, якісь вивчення. Знаєте, я живу сам на Жадова, недалеко від цієї недобудови. Вона там вже не перший десяток років стоїть, правда ж? І робити щось потрібно було вже дуже давно, а не чекати ось цього. Я думаю, що почати було б необхідно все ж таки з того, щоб з'ясувати кількість цих недобудов, з'ясувати, де вони знаходяться, потім вивчити все ж таки, є у них реальні власники чи немає. Якщо власників немає, то вже пора б було поводитись з цим майном саме як з безхазяйним. Тобто почати з його виявлення, обліку, а далі вже звертатися до суду, щоб вживати кроків до прийняття його у власність, саме комунальну власність, тобто власність територіальної громади. Ну, це один з шляхів вирішення цього питання. Ну, дивіться, щодо міської ради, то міською радою проведена робота і по виявленню цих об'єктів, і по їх обстеженню, і складено, я ж вам говорив, що складено звіти по цим об'єктам, і власники виявлено, і з кожним з власників проведено розмову про те, що власники, ну, не реагують якимось чином. Ну, вибачте, по
Згідно Конституції України, органи місцевого самоврядування діють виключно у спосіб та згідно повноважень, да, своїх. Я знаю, це стаття 19 якщо, Конституції. Так. Якщо воно не де іншим не вказано, то, ну, в принципі, міська рада не то, що в доміку. Міська рада готова на співпрацю. І в тому числі з численними запитами ЖБК «Політ» щодо допомоги, ми виходили на контакт з ним і говорили, що, будь ласка, ми готові до співпраці, давайте будемо розглядати, які документи у вас є. Бо житлово-будівельний кооператив, ну, це, по-перше, загальні збори. Це рішення, яке повинно бути 50 плюс 1 власників квартир, співвласників багатоквартирного будинку. Давайте документи, які у вас є, які є дозвола, і ми будемо шукати механізм. Ну, на жаль, на сьогоднішній день, за рік, що минув, з моменту тоді, коли ми писали останнього листа їм щодо цих звернень і надання пропозицій до співпраці, нічого не змінилося. А що нам скаже спецінспекція? Тому що, наскільки я розумію, до ваших повноважень входить слідкувати за тим, щоб вони принаймні були огороджені. Так. І якби вони якісно хоча б були огороджені, то, можливо, б це, хоча б це дозволило зменшити кількість трагічних випадків, якщо ми не маємо наразі можливості юридично розрулити це питання. Ну, от я хочу доповнити, пане Сергія, коли от збиралися ми рік тому назад, то на голову, тобто не на голову, на заступника голови ЖБК «Польот» Бабіч, ми склали адміністративний протокол. Але, на жаль, повноважень не в спецінспекції, не в міській раді нема зобов'язати його. От в чому весь це. Ми ж не можемо. Ми склали протокол. Да, комісія розгляне, я вже не пам'ятаю, там який штраф, ну це не важливо. Але вони на нього не реагують. От в чому. І ми далі не можемо їх зобов'язати, тому що протокол ми можемо скласти раз на рік за одне й те саме порушення. Розумієте, як? От ситуація. Тут одне й те саме порушення, тут в них відсутня огорожа. І склали на Бабіча, він каже, так, почекайте, я не, тут не, якби не при чому, тут треба вам складати на всіх, співвласників, всіх їх там 200 чи 300, я не знаю. Ну, отак, колапс виходить. Це але ми, колапс, згідно да, своїх повноважень, ми ж не можемо їх перевищити, ми склали на нього протокол. І він пообіцяв, що він зробить, що він його рожу зробить. І перший поверх він, цей вікна, ну, рішотки поставлять. Але ж... Ну, уявімо, що я порушник. Ну, це одна у вас сторона. Є до мене, ну, претензія, тому що я порушую. Да. Я кажу, вибачте, я нічого не можу зробити. Або, можливо, зроблю, або, можливо, і не зроблю. Да. І на цьому завершується історія? Ні, ми складаємо протокол, і комісія вас може штрафувати від 340 гривень до 1700 гривень. От чим діло, понімаєте? Але я можу не сплатити цей штраф. Ну, тоді виконавча служба удвоє його певний період, якщо ви не сплатите. І буде 600 будете гривень? Платити, ну, якщо 1700, то будете 3400 платити. Ну, отак. І ще я хотів би доповнити, що, ну, сказати, що міська влада закрилася от будиночку і нічого, і, типу, не, це, ви розумієте, ви цю проблему, да, це велика проблема. Це, але ж огородимо ми всі, допустимо, якби така, це вже якби то, із фантастики. Ну, якщо ми огородимо, ви думаєте, таких, це причина оце, що не огороджені та молоді це робить? Ну, ви ж знаєте більше мене. Ваша позиція, ми не можемо, ні, те, що можемо. Вибачте, да. Ні. Ваша що позиція, ми можемо? Ми не можемо огородити, але навіть якщо і огородимо, це нічого, ну, не дасть. Ні. Відверто слухати ваш оцей, ну, вибачте, не, нічого чим не дасть. Ви керуєтесь, коли кажете, що ви можете раз на рік скласти протокол? Ну, як? Поясніть. Як це чим? Ну, продовжуване, ну, є конституція. Зачекайте. Продовжуване правопорушення. Метою притягнення... Стаття 152. Метою, ви ж юрист, притягнення взагалі до адміністративної, да, відповідальності є, по-перше, це припинення правопорушення. Тобто ви не в змозі припинити це правопорушення, виходить, що так. Ми в змозі скласти протокол, ну, і так направити. Ми навіть не штрафуємо. Наш я розумію, інспекція, ви наша не штрафуємо. Ну, дорадчі... Ви зараз, от розумієте, ви зараз визнаєте, що ви, ну, безпомічні просто. От ви навіть не можете припинити правопорушення. Ну, це, якщо ви людина, складаєте людина протокол, свідома, так це правопорушення. Є, значить, факт правопорушення. Звісно, є, так. Да. Ну, ви його припинили.
Правопорушення ми не при... але ми не за припинили. Це склали адміністративний протокол. Ну, добре, да. Ну, і що далі? Ну, так. Згідно своїх повноважень діємо. Ну, згідно повноважень. Так припиніть правопорушення згідно своїх повноважень. А в нас нема таких повноважень так припинити. Так як це? Ну, як це? Ну, а так це. Ось це поліція є такі. Є у поліції такі повноваження припинити, зупинити, одібрати там, чи даже... Так ви наділені точно такими ж правами в межах от саме реагування на адміністративні правопорушення. Ну, хіба це не так? Ні, насправді це досить яскрава... ілюстрація того, що відбувається. Я розумію, що у деякому сенсі повноважень дійсно недостатньо, тому що під час підготовки цієї програми ми отримали наступну ситуацію. Усіх, кого ми намагалися запросити, ми отримали відповідь: ви знаєте, проблема важлива, але це якось не зовсім до нас. І я дуже вдячна тим, хто все-таки знайшов час і можливість бути тут присутнім і обговорити це запитання. Тому що, як мені здається, потрібно мотивуватися тим, а що ми можемо зробити, враховуючи вже ті інструменти, які маємо. Ну, і думати, як їх можна розширити. Тут я хочу підключити до обговорення Надії вас, тому що знаю, що окрім вашої активістської діяльності, ви ще й мама. І знаю, що ви часто стикаєтеся із ситуацією, коли власне ваша дитина може опинитися на такому ж будівництві. І це не до будівництві. І це досить екстремальна ситуація. Можливо, ваш погляд нам допоможе. Як ви вважаєте, що із цим можна робити? Ну, я хочу продовжити думки колег. От, по-перше, ви кажете, що міська рада там не в доміку. Ну, вибачте, сталася трагедія. Трагедія сталася в тому числі на об'єкті недобудови, за який відповідальна і міська влада. Я заходжу на сторінку до нашого мера, що я там бачу? Допис про цю трагедію, де він каже, ну що ж, основна вина, як виявляється, лежить на наших батьках, які погано працюють з дітьми, що ті діти змушені сидіти в інтернетах, чому ми з ними проводимо так мало часу, що вони відкидаються, закінчують життя самогубством. Де ж була які-небудь натяки про те, що якась комісія є, що ця комісія чи робоча група, що вона над чимось працює, які там напрацювання в плані огорожі цієї будівлі. Дивіться, така ж сама є в нас висотка біля Ацинуса оця. Пізанська башня наш. Я не чула, щоб там хто-небудь кидався вниз, щоб там хтось падав. Чому? Бо вона обгорожена, дуже добре обгорожена. Я не знаю, там, мабуть, є охорона. Здається, вона охороняється, так? Забор там є, дуже там є охорона, там власник на місці в порядку. Тобто, там людина, тренерів, яка відповідає за об'єкт незавершеного будівництва. Розумієте ситуацію? А коли люди не відповідають за об'єкт свій незавершеного будівництва, а тільки декларують те, що він їхній, ну так, будь ласка, якщо він ваший, ідіть до міської ради і кажіть, шановні, є така ситуація, допоможіть нам, будь ласка, у нас немає коштів для того, щоб виконати огородження. Яким чином ми підемо на цю співпрацю? Так треба ж виходити на діалог. Ну, вибачте, людина, яка знає, що вона отримує адміністративну відповідальність, штраф там, ну, повинна ж якось це теж усвідомлювати, правильно? А не говорити тільки ті речі, що от ми власники і все на цьому. Ну, якщо ти власник, то ти певним чином відповідаєш за те майно, яким ти володієш. Ну, дійсно це так, і це в Конституції прописано. Але якщо ти ним володієш, то неси, будь ласка, відповідальність. І якщо ти не в змозі нести відповідальність, або передай права комусь іншому, або якимось чином вийде на те, щоб ти уникав цієї відповідальності, мається на увазі, правильно уникав. Ну, тобто завершив всі необхідні роботи, тому що і об'єкт незавершеного будівництва, і отриманий дозвіл, і він все ще, ну, хоч якось там поверхнево, не поверхнево, але відноситься до будівельного об'єкта. Тобто на ньому повинні виконуватися якісь норми будівельні. І роботи по консервації, бо виконані або не виконані повинні бути. І огороджений будівельний майданчик повинен бути ще на в стадії тоді, коли розпочиналось будівництво. Ну от, і якщо цього не виконано, то невже в міської ради немає ніяких повноважень якось вплинути на цього забудовника? Ну він цього не виконує, і що? Ну ми надіслали йому лист. Ну, це ж повноваження мало вплинути, можливо, через органи, які наділені, скажімо так. Ну, тоді зверніться до цих органів, які наділені, правильно? До СБУ зверніться, бо так це ж само, загроза йде життям громадян. Виходить на об'єкт і може раз на рік оштрафувати.
Оце і все, да? Виходить, ну, наприклад, там... Можливо, правоохоронні органи потрібно задіяти. Я ж кажу, іде загроза пряма життю громадян. От, говорячи про дітей. Так, в мене там дитина, вона... Ну, це ж дуже густонаселений район. Жадова, Попова, вся. Ми там на Пацаєва живемо. Всі діти, вони там тусуються, я вам чесно кажу. Вони там граються на нижніх поверхах. Хто там сміливий, лізе на верхні поверхи. Ну, їм більше немає де, по суті, гратися на цих. Там же немає якихось парків, скверів, де там діти можуть проводити свій час. Вони там оце товчуться. І я ж кажу, одна справа, коли хтось там, дитина закінчує життя самогубством, це велика трагедія, це питання до психологів. А інша справа, що тут там може хто завгодно оступитися і впасти. Ну, да, когось хтось так штовхне, хтось буде, хтось там чимось обколиться, я не знаю, чи нап'ється, буде п'яний. Ну, це я ж, хочу це підкреслити, що це справді момент не лише виховання, тому що навіть діти моїх знайомих із величезною зайнятістю, із гарним вихованням, але, умовно кажучи, періодично із метою якоїсь унікальної фотосесії, красивих краєвидів, вони все рівно можуть залізти на якийсь високий поверх і, ну, і можуть бути, ми не знаємо, чим завершиться, да, чим завершиться ситуація. Тобто, що завгодно може бути? Я розумію, що з одного боку ці теми потрібно розділяти, психологічний контекст, але і не можна списувати таку проблематику недобудов, яка справді досить актуальна для Кропивницького. За моєю інформацією, 38, яку я знайшла в інтернеті, 38 у нас наразі є цих недобудов в цілому у Кропивницькому. Із яких близько десятка є небезпечними, тому що вони не огороджені. Я правильно розумію, чи можливо у вас інша інформація, ну, в принципі, можливо у вас інші, знову ж таки, інструменти? Ну, ваша інформація від представників управління ДБК. У мене також є ця інформація і... 8 об'єктів – це найнебезпечніші недобудови, в яких є вільний доступ громадян. Мене... В тому числі і ЖБК «Політ», і є будинок багатоквартирний на Степняка Кравчинського, власність Міністерства внутрішніх справ України в Кіровоградській області. І багатоквартирний будинок на Васнецова, 8, власник Кіровоградське регіональне управління Держмурлоджитла. І ДЮЦ на Шульгіних за 4-ю школою, да, там, також власник Кіровоградська обласна рада, і розважальний центр парк Ковалівський, вулиця Дворцова. А от ви зараз, ось це, власне, те, що мене цікавило, не в кожної такої небезпечної недобудови є настільки, ну, з точки зору правового, ну, колапс із системою власності. Тобто, десь ви самі тільки що сказали, що там власник Кіровоградська міська рада. Ні, обласна. Обласна рада. Як можна у цьому контексті вплинути, коли нам не потрібно шукати якогось міфічного власника з якоюсь там незначною, незначним відсотком власне, власності цієї будівлі. Чи можна у таких випадках вплинути, добудувати, перебудувати, знести його взагалі, аби ця ділянка земельна, зокрема, працювала на місто, на область? Ну, в принципі, це те, що я й говорив, що, по-перше, треба згода власника для того, щоб якісь правочини подальше виконувати. Тобто, їхнє рішення вольове повинно бути. Або передача. Я просто не скажу, я не готовий зараз по праву, в правовому полі говорити про те, що які ситуації по відчуженню майна можливі. То, може, ну, юристи скажуть нам. А крім того, якщо рішення власника, ну, я не знаю. Якщо з юридичної точки зору, ось міська рада просить забудовника довести до, ну, обгородити цей об'єкт, він не обгороджує. Чи може тут далі розвиватися ця ситуація притягнення його до відповідальності за бездіяльність, яка стала причиною там трагічних загибелі людей і несе загрозу подальшу для життя громадян? Звичайно, це вже питання роботи правоохоронних органів, саме якщо вже це потягнуло саме тяжкі наслідки. Тяжкі наслідки, да, це, да, називається. Це питання до того, я думаю, що і по цьому факту є кримінальне провадження, і потрібно, ну, все залежить від конкретних обставин. І якщо говорити, ну, може хтось піднятись і стрибнути навмисно, а може хтось піднятись і підслизнутись і впасти. Може, і це абсолютно різні, да, і це абсолютно різні речі. І в залежності від цього вже можна говорити про відповідальність або про відсутність підстав для
відповідальності. Зараз маємо трагічну ситуацію, маємо цю недобудову. Власне, пройшов вже майже тиждень, і вона досі навіть не огороджена, там нічого не змінилося. Хто має цим займатися? Хто мав виступити з ініціативою, аби це охоронялося, огороджувалося, щось з ним робилося? Аби далі пішла справа. Ну, ми говорили про відповідальність у випадку настання тяжких саме наслідків, але не про огорожу. Якщо говорити про огорожу, то все ж таки, да, звичайно, це питання найперше до того, кому належить цей об'єкт. Але, як я розумію, от якраз цим і є велика проблема. Тобто, ну, зараз от все ж таки встановлено, є власнику цієї недобудови, чи ні, вона зареєстрована як об'єкт незавершеного будівництва, чи це лише власник цих, господи, будівельних матеріалів. В якому статусі взагалі ось ця недобудова? Вона не оформлена, як казали на початку. Вона не оформлена. Земельна ділянка там не оформлена. Навіть земельна ділянка. Там присвоєний кадастр номер. Ну, кадастровий номер, він може бути присвоєний. Да. Вони, в принципі, вони як кооператив, мабуть, як юридична особа ще є. Як житлово-будівельний кооператив. Я сумніваюся, що вони оформлювали право власності на об'єкт незавершеного будівництва. Тому що для цього необхідно провести інвентаризацію. Ну, це кошти. Інвентаризація такого будинку, вона потягне, я думаю, до 100 тисяч коштів. А чи можна знести цю будівлю? Можливо, не конкретно цю. Ми маємо ряд недобудов. Якщо ми не можемо визначити власника, чому б не знести, якщо вона, умовно кажучи, нічийна? Адже, власне, така ситуація, вона, ну, якась така впевненість у безкарності, вона провокує наступні виникнення наступних недобудов. Я думаю, що попрошу юридичної думки. Тобто, якщо, умовно кажучи, знести будівлю... Знести будівлю можливо, якщо власник не буде встановлений. Або якщо буде цей власник встановлений, але це буде будівництво самовільне. Да. Ага. Тоді, звичайно, відповідні рішення суду. Да? Да. Ну, так, звичайно. Ще продовжу стосовно тих самих огороджень. І, власне, якщо ми маємо трагедію, чи могла б умовна спецінспекція виступити з такою ініціативою і, власне, якимось чином опікуватися про ту ж саму охорону або огородження? Та могли б і, якби... З радістю складали ці протоколи, аби трошки не було цього юридичного колапсу, що за одне і те саме порушення раз в рік. І аби, щоб він, допустимо, ми склали протокол, штрафувала його комісія на 1700 гривень. Він і зобов'язали на місяць, за місяць, він не встановлює, умножається там на 2 чи там 10 тисяч. Отак, якби було, я думаю, що це буде, держава наша зміниться, тому що це неможливо. Це зараз пішла не тільки в Кропивницькому, це ж по всій Україні така пішла. І правильно от юрист каже, що да, от цього не городиш, якщо людина сама туди вилізла і надумала це зробити, допустимо. Ну, буває, просто гуляють і штовхнули когось, чи послизнувся, і все. Тут да, от цього да, тут... Огорожа якраз от таких випадків би, не, щоб не допустити туди таку молодь, яка... Ну... Я хочу уточнити запитання. Я розумію, що, власне, кожен із нас тут не цілком вповноважений, власне, не зобов'язаний і так далі. Але я говорю зараз про інше. Я говорю про ініціативу. Ну, тобто, ініціатива активістів, вона має конкретний наслідок. Ми маємо петицію, яка ну, досить активно набирає голоси, і ще окремо ми обговоримо, чи матиме вона вагу, і як зробити так, щоб мала. Ми маємо представників влади, ми маємо конкретні управління, які також вповноважені щось проініціювати. Підкреслюю, не зобов'язані, але можуть виступити з ініціативою. То, власне, яка б ця ініціатива могла б бути, аби покращити ситуацію, вирішити її? Ініціатива на законодавчому рівні врегулювати ці всі моменти. Тому що, якщо, наприклад, є прописана стаття в законі про місцеве самоврядування про організацію завершення будівельних робіт співвласниками багатоквартирного будинку за ситуації, коли вони не спроможні це зробити фінансово, то механізму розробленого, як це вчинити, немає. Тобто воно нас зобов'язує організувати роботу, а яким чином це зробити, не прописано.
От така ситуація. Тому ініціатива законодавця була б дуже доречна. Я буквально вчора переглядав закон про регулювання містобудівної діяльності, де також, я вважаю, повинні бути ці аспекти висвітлені. Але, на жаль, термінології навіть об'єкт незавершеного будівництва нема. Точніше, він є, але об'єкт незавершеного будівництва розглядається як такий, що це витвір архітектури, на який отримано дозвіл на початок виконання будівельних робіт, але ще не введено в експлуатацію. А недобудови, от саме в такому контексті, який ми сьогодні обговорюємо, не визначено. Чи може влада ініціювати звернення до правоохоронців, щоб вони хоча б охоронялися ці недобудови? Звісно. Чому цього не робиться? Я ще хотіла трошки, можливо, деталізувати стосовно, ось коли приходить забудовник, для балансу ми ж маємо і якісь такі хороші приклади. Тобто наразі ми маємо ЖК, яке було ось недавно власне добудовано. Зараз я навіть уточню або підкажу. Так, Сузір'я, так, ЖК? Підтримайте мене, будь ласка. На Жадова? Наскільки я знаю, ні, але знаю, що це і є приз реаліті-шоу «Хочу тут жити». Тобто, окей, у нас у місті є приклад недобудови, яка, власне, була добудована і де тепер можуть жити люди. Завдяки чому це стало можливим? Зрозуміло, тому що з'явився власник, інвестор, зацікавлений у цьому. На Ковалівці знаходиться це ЖК, мені підказують редактори. І чому із іншими так не може бути? Тобто, коли приходить забудовник, звертається до міської влади, аби взяти під свою відповідальність і щось створити, добудувати, або в цілому, ви ж заключаєте якісь договори, якісь документи, які потім регулювали цю діяльність. До яких вимог, власне, які вимоги до цього забудовника і яким чином потім на нього впливати? Чи є якась практика, як можна перестрахуватися, аби таких недобудов не створювалося ще більше? Юрист, міська влада, спецінспекція. Як ви вважаєте, що необхідно для цього? Я скажу, поки колеги думають. От ми займаємося спробами зберегти зелені насадження міста. Так от я вам скажу, що в нас зараз дуже багато зелених зон віддано під нові забудови. В тому числі ось 4 гектари напроти, через дорогу від нашої тюрми, це вулиця Куропятникова, Яновського, там 4 гектари такого от лісу, парку, кущів, все це віддано під забудову. Там теж будуть будуватися будівлі. Ось 2 гектари нещодавно ми намагалися з міською владою за них судитися в лісопарковій. Там буде будуватись той самий забудовник, який цю ж Пізанську вежу біля Ацинуса збудував, теж має бути якась 16-поверхова висотка посеред лісопарку. Тобто в нас безліч недобудов, які не цікавлять інвесторів, якими ніхто не хоче займатися. Натомість будуть знищені все нові і нові зелені зони для того, щоб створювалися нові ці будівлі. І чи будуть вони добудовані, ми теж не знаємо. У нас от така ситуація, що, можливо, би міська влада якось цих же забудовників, якось би на них впливала, щоб вони зацікавилися оцими ж недобудовами, які реально можна перетворити на об'єкти, де будуть жити люди. Тим більше Жадова – це дуже такий прогресивний район, набагато кращий, на мою думку, ніж напроти тюрми, через дорогу від тюрми. Стосовно зелених насаджень, і стосовно цих недобудов. Це все земельні ділянки, які не досить неунормовано, якимось чином неправильно і, можливо, навіть з корупційною складовою, просто роздаються зацікавленим людям. Як це можна відслідковувати, як на це можна впливати, аби і зберігати зелені насадження, але і давати місту розвиватися? До речі, і, власне, це ж благоустрою також стосується. Стосується, дійсно. Дивіться, там от наше питання яке? Щоб була огорожена земельна ділянка, або ж місце, де недобудоване там будівля ця, так? Але ж тут теж, у них не завжди є земля під цією недобудовою. А друге питання ще виникає, як в нас такий активний активіст Надія Паливода, да? Вона ж не дасть зелені насадження, ті зносить, а біля кожної недобудови, яка вже більше десятками років, там
такі порослі, були порослі, зараз вже дерева. От, і тут теж буде те саме, вони бояться. При цій базі це взагалі не аргумент. Це не аргумент. Це просто досить несмішна ситуація, тому що ми чули у сюжеті також аргументацію від представника робочої групи про те, що начебто хотіли огородити ту недобудову, але місцеві виступили проти, бо там були зелені насадження. Там немає ніяких зелених насаджень. Може, з тої сторони де фото, а ззаді є, значить. Коли це не зелені насадження ставали на перешкоді, коли хтось щось хоче побудувати. Я вам розкажу це елементарно. Ми коли робили благоустрій біля будинку, це що в минулому році здали в експлуатацію, і там самосаджені або хтось з людей, бо там вже була пуста територія. Вони, і абрикоси, і вишні. То да. Виходили активісти з будинку, кажуть, хлопці, це ж не тройте, бо це ж дерево ще садила моя там сусідка, да, якої вже нема. Да, да. Ну, люди активізуються і виходять. А знаєте, а елементи благоустрою, яких передбачені проектною документацією. Слід хочу зауважити, що при розробці проектно-кошторисної документації всі видалення зелених насаджень повинні компенсуватись або висаджуватись у повноцінно рівнозначній якості. Так. Ну, немає нічого такого в містобудівній діяльності, де говориться, да, звичайно, якщо є заповідні зони, якщо це передбачено законодавством, захищені ці території, то, звичайно, вирубка або там і інші провадження господарської діяльності проводиться вже з отриманням інших дозволів, вимог законодавчих. А в такому, коли це рядове будівництво, то, в принципі, там всі ці заходи повинні передбачатись. І, ну, да. Я перепрошую, в цьому контексті там, ну, явно нема там ніяких зелених насаджень навколо цієї будівлі. Ми просто відхилились від теми, а проблема залишається. І що потрібно робити з цією будівлею, щоб завтра звідти не впав хтось іще? Щоб ми отут сидимо сьогодні, а ми ж не знаємо, що буде завтра, післязавтра. Можливо, це буде нове самогубство. І знову ж таки, мене дуже вразила ця Не говоріть самогубство. Якщо самогубство, він знайдесь, куди йому скочить. Неправда. Ви говоріть за травматизм. Травматизм тут більше. Дивіться, знову ж таки, навіть те саме самогубство. Вибачте, зараз ці діти, ми їх складно їх якось втримати в якихось рамках нормальних. Вони сидять цих соцмережах. Якщо вона почне травитись таблетками, в усіх цих випадках дитину можна врятувати. Її можна там забрати швидка, там, щоб відкачала, зашила, промила шлунок і так далі. Ну, якщо дитина стрибає з висотки, то вже їй нічим не допоможеш. Тому це навіть в цьому випадку цей об'єкт, він становить загрозу для життя наших дітей, ну, значно більшу, ніж якісь там соцмережі. Там, я ще раз хочу підкреслити, що не важливі, або у даному контексті, не так важливо зважати на психологічні нюанси і причину, чому там опинилася ця дитина. Ми вже маємо наслідок. І, власне, це важливіше, аніж яким чином вона там опинилася, сама захотіла, чи впала, чи зістрибнула. Ми говоримо про проблематику, яка вже є, і, власне, що з цим робити. Якщо ми говоримо про ці недобудови із нещасними випадками, що з ними робити? Давайте зараз разом із вами відпрацюємо умовний алгоритм, що які активісти можуть долучитися до цього, які юридичні нюанси потрібно розробити, аби ця схема була відпрацьована і якимось чином допомогла. Ну, і міській раді вирішити. Чи допоможе петиція, якщо вона набере голосів? Звичайно, петиція допоможе. Тому що в будь-якому разі петиція, вона, якщо навіть не підтримана буде, вона буде розглядатись виконавчими органами як звернення громадян. І на це звернення, ну, звичайно, буде звернуто увагу, правильно, і опрацьовано відповідними виконавчими органами. І як результат цієї роботи, я думаю, що все ж таки буде якась ініціатива щодо звернення до поліції, можливо, буде звернення депутатських груп, можливо, це буде якісь законодавчі ініціативи видвинуті на рівень, може, і державного. Ну, я думаю, що в цьому контексті буде проведена робота. Ну, обов'язково. Я також тому звертаю. Що воно не буде. І, можливо, неможливо, навіть це добре, що ця петиція є, тому що, ну, реально, у всіх нас діти, і всі переймаються цією ситуацією. Ну, незважаючи на те, що чи працівник міської ради, чи не працівник міської ради. Ми всі мешканці одного міста. Да. Крім петиції, я ще телефонувала на гарячу лінію Кабінету міністрів. Вони, ну, там просто така складається ситуація, коли, що начебто міська влада на місцевому рівні не в змозі вирішити цю проблему. Тоді що залишається? Звертатися десь в якісь вищі інстанції. Ну, я не знаю, чи допоможе звернення на Київ, що теж подзвонили з вимогою
вплинути на місцеву владу, щоб вона все-таки обгородила цю будівлю, яка становить загрозу для життя громадян. Я хочу повернутися саме до петиції. Хотіла попросити Геннадія, аби він пояснив, як взагалі цей інструмент працює і чи працює. Тому що багато з нас приймають це просто як флешмоб у мережі. Добре доєднатися і поставити хрестик, що я за класну ініціативу. Що потім з цією петицією? Ні, чи має вона вагу? Насправді, подання електронних петицій врегульовано законом. Це закон України про звернення громадян. В 2015-му, здається, році були введені відповідні зміни. Там прописаний механізм, як створюється петиція, як вона подається і що, власне, з нею буде. Протягом строку, який наданий на підписання, вона набирає необхідність кількість голосів. Тут я чув 450. Ну, якщо статутом територіальної громади у нас не встановлена інша необхідна кількість, то по закону 250 достатньо голосів. І вона невідкладно, але не пізніше, ніж протягом 10 днів, приступає до її розгляду. І вона, звичайно, розглядається в межах, звичайно, тих повноважень, які законом надані тому органу влади чи органу місцевого самоврядування, до якого, власне, і адресована ось ця петиція. Чи можуть її якимось чином відхилити, сказати, сорі, в нас немає повноважень? Її можуть підтримати, її можуть відхилити, але її в будь-якому випадку розглянуть. Mm-hmm. І питання, які в ній підняті, вони не залишаться без відповіді. Навіть відповідь така, що ми не можемо нічого зробити, тому що це не наші повноваження, це вже все ж таки відповідь, розумієте? Мене як журналіста така відповідь не влаштовує. Вона багато кого не влаштовує, але маємо те, що маємо. Я б хотіла б завершити таким запитанням. Яка допомога необхідна зі сторони громадськості, зі сторони медіаспільноти, для того, аби все ж вирішити цю проблему? Тобто ми маємо петицію наразі, кілька разів говорили про те, що це юридичний колапс, то тут потрібна юридична підтримка. Конкретні заходи, що ми можемо вже наразі зробити, що ми можемо порадити тим батькам, які переймаються власне за своїх дітей у Кропивницькому? Олександре, на ваш погляд, яка б допомога вам знадобилася? Допомога? Ну, та я говорив, що малі штрафи і все. Mm-hmm. Ну, а я, користуючись нагодою, хочу звернутися до власників, голів кооперативів, щоб вони все-таки дослухалися до цієї проблеми і огородили свої ділянки. І друге, перший поверх обрішотили вікна, щоб не можна було... Ну... Продовжуємо апелювати до власників, які так безвідповідально себе зарекомендували. Надія, на ваш погляд, що основне зараз ми можемо зробити? З позиції активного сектору, з позиції активістів, знову ж таки, міської влади, зважаючи на відсутність повноважень навіть? Ну, з того, що я почула, міська влада вже не раз намагалася встановити діалог з цим власником ЖБК «Політ», чи з конкретною особою цим Бабичем, чи їх там кілька, то, очевидно, і адміністративні штрафи їх не лякають, вони маленькі, тоді, очевидно, потрібно говорити про кримінальну відповідальність. Тому що, якщо вже є травми, є загибель людей, то це є небезпека для життя громадян, і я думаю, тут воно мають втручатись правоохоронні органи вже на досить такому серйозному рівні. Своїми силами намагались би, не знаю, там огородити, охороняти. Ну, мені сказали, поставити, що ми не маємо права цього робити як громадяни, бо це ж власність об'єкту чиїсь іншій власності, і ми його не маємо права обгороджувати. Якби він був нічий, то да, але він вже має власника. Ми не можемо його обгорожувати. Ну, бо нас ще й оштрафують, забор знесуть. Це питання до спецінспекції, але іншим разом. Ні, ми не знесуть. Просто що, звичайно, що можуть виникнути різні правові колізії в тому випадку, що власників немає, а тоді, ну, я маю на увазі співмешканців, співвласників або членів кооперативу, скажімо так. Сьогодні його нема, завтра він прийде, а чого це без мене? Тому я, користуючись нагодою і в контексті того, що відповідаємо на останнє запитання, я б, звичайно, ініціював би іще раз звернутись до власників, умовно власників
цих недобудов, для того, щоб, якщо немає у вас можливості, ну проведіть ви загальні збори, ну дайте повноваження, щоб можна було звернутися до міської ради за допомогою, для того, щоб можна було вирісти в правильний спосіб питання, хоча б огородити цей, цей майданчик, встановити ну, елементарно захист від потрапляння на перший поверх. Ну, якимось чином ми б цей механізм могли б врегулювати. А для цього необхідна ініціатива все ж таки цього кооперативу. Ну, я на прикладі. Ну, і, звичайно, не замовчувати це питання в мас-медіа. І я б ще дорадив би, все одно соціальний вплив тих же мереж дуже важливий. І проведення тих же самих, ну, не профілактичних, а, скажімо так, роз'яснювальних розмов в навчальних закладах, також це буде як прийняття позитивний бік. Вам слово. Справа, як завжди, в грошах. Ну, як не крутіть. Так, реально в грошах. Да. Тому що, знаєте, ну, було б комусь цікаво зайти в це будівництво і його завершити, і цієї проблеми просто б не існувало. Так, так. Але, на жаль, у нас місто, знаєте, інвестиційна його привабливість, вона скотилась до кіосків, які у нас на кожному кроці. Ну, ось так. Ми маємо те, що маємо, дійсно. Дякую вам за розмову. Особисто у мене велика надія на петицію, яка наразі зареєстрована. Я прошу вас доєднатися до неї і, власне, підписати її також. І до наших глядачів також звертаюся з таким закликом. Спасибі за цю розмову. Дякую за те, що небайдужі. Ми побачимось рівно за тиждень у цій студії. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто-непросто».